хворіють більше, ушпиталюють менше. 233 нових випадки коронавірусної інфекції підтвердили медики впродовж минулої доби на Кіровоградщині. Одна людина померла. За офіційними даними, впродовж минулого тижня ковідом в області загалом інфікувалось більше тисячі людей. Хвороба тим часом протікає переважно в легкій формі. Пацієнти скаржаться на головний біль, нежить, сильну втому, кашель, втрату нюху та смаку. Натомість відсоток важких хворих зменшився. Наразі в ковідних лікарнях області перебувають 232 пацієнти, 18 з них на апаратах штучної вентиляції легень. За інформацією епідеміологів, нині на Кіровоградщині переважає штам Дельта. Жодного випадку зараження омікроном фахівців поки що не реєстрували. Ми бачимо тенденцію, ми про це говоримо, що чисельність людей, які хворіють на коронавірусну інфекцію, збільшується, на жаль. І відповідно, специфіка перебігу цього захворювання відрізняється від минулих хвиль, тому що на сьогоднішній день ми бачимо більше людей, які хворіють, але менше людей, які госпіталізуються. Додам, що жовтому рівню піднебезпеки сьогодні відповідають 6 областей – Кіровоградська, Дніпропетровська, Полтавська, Харківська, Херсонська та Київська. Помаранчева зона натомість розширилась до 16 регіонів. Найсуворіші карантинні обмеження наразі діють на Івано-Франківщині та Рівненщині.